Слава Україні! Розпочалась 374-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала 32 авіаційних та 6 ракетних ударів, здійснила 84 обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі. Загроза завдання окупантами ракетних ударів залишається значною по всій території України. Ворог зосереджує основні зусилля на введенні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили на них понад 150 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Протягом минулої доби ворог обстріляв населені пункти Медведівка Чернігівської області, Сопки, Бачівськ, Уланове, Кучерівка, Білокопитове, Старикове, Ходине, Рижівка, Атинське, Павлівка і Рясне на Сумщині та райони близько 10 населених пунктів Харківської області. Серед них Стрілеча, Стариця, Вовчанськ, Бударки та Амбарне. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник безуспішно вів наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна і Білогорівка Луганської області та Спірне і Веселе Донецької. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Зокрема, це Дворічна, Куп'янськ, Крохмальне Харківської області, Макіївка, Невське, Кремінна, Діброва, Білогорівка Луганської та Колодязі, Сіверськ, Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник не полишає спроб оточити місто Бахмут. Протягом минулої доби наші воїни відбили численні атаки в районах населених пунктів Васюківка, Дубово-Василівка, Богданівка, Бахмут та Іванівське Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Федорівка, Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Предтечине, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, Деліївка, Торецьк, Майорськ та Північне. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник безуспішно атакував позиції наших військ поблизу населених пунктів Новокалинове, Красногорівка, Кам'янка, Авдіївка, Сєверне, Водяне, Невельське, Мар'їнка та Побєда. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли в районах майже 30 населених пунктів. Серед них Веселе, Бердичі, Авдіївка, Побєда, Новомихайлівка, Водяне, Вугледар, Богоявленка та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону. На окремих ділянках намагається покращити тактичне положення, створивши умови для відновлення наступу. Здійснив артилерійські обстріли районів понад 25 населених пунктів, зокрема Времівки, Новосілки, Зеленого Поля Донецької області та Гуляйполя, Залізничного, Гуляйпільського, Чарівного та Кам'янського Запорізької області, Очакова на Миколаївщині та Береслава, Томариного, Козацького, Білозерки, Дніпровського і Херсона. Є загиблі, поранені серед цивільного населення. У Сімферополі, тимчасово окупованої Республіки Крим, російська окупаційна влада, побоюючись активізації проукраїнського руху, дій патріотично налаштованих осередків, створює так звані добровільні дружини. Відомо, що через війну в Україні існує певна нестача співробітників правоохоронних органів. Тому, окрім патрулювання міста, одним із завдань цих підрозділів має бути виявлення коригувальників та диверсантів. Продовжуючи збройну агресію, російська окупаційна армія щоденно зазнає значних втрат у живій силі. Раніше ми повідомляли про переповнені медичні заклади тимчасово окупованих населених пунктів Донецької області. Тенденція не зникла. Нещодавно одна із лікарень міста Горлівка отримала вказівку щодо збільшення ліжкомість для прийому поранених загарбників. Українська авіація минулої доби завдала 14 ударів по району зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також два по зенітно-ракетних комплексах на вогневих позиціях. Також наші захисники збили ворожий літак Су-34 та 8 розвідувальних і ударних БПЛА різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії в свою чергу уразили пункт управління, три райони зосередження противника, склад боєприпасів, два склади ПММ, а також станцію радіоелектронної боротьби ворога. Окрім того, українські воїни минулої доби ліквідували 820 російських окупантів, знищили 4 танки, 10 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 3 реактивних системи залпового вогню та 8 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України!
ми переможемо. Слава Україні!